Так, друзі, всім привіт. Всім привіт, хто мене дивиться на Тіктоці, хто мене дивиться в Ютубі. Одразу нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть, що подобається, що не подобається, що бажано пройти. Як то кажуть, що в моїх можливостях пройти і можливостях мого старого комп'ютера. Та проснувся, а живіт так ріже болить, я п'ю таблетки по барабану, така боль нереальна. Нож потреба було випити, Денис, щоб тебе це спазми зняло. Нож є така таблетка. Так, а ми що тут на Tell me about this Savik. He was a forest ranger. Yeah, I think another time. No. And that's when he started bringing you medicine. Taking care of some of them. And he still lived in the... And that's what так. Коротше, ми тут довга розмова, я не хочу довго говорити, нам треба знайти Сабата. Де ми? 1 кілометр аж. Ого. Hello, stranger. Там мама твоя має знати, Денис. Така таблетка нож пив, що спазми йдуть сильні. Так, погнали. Погнали шукати Сабата. Поберегти баги. Так, ставати відьма вічно тут стоїть, і колеса підвізку мою турче. Дороги сича. Тихо. Рід на мене. А чому та кислота на мене вічно попадає? Я ж її оминаю. Та я пив нож, бо не дуже помогло. Це значить, щось наша проблема. Причина в тому була. Здоров, що ти хочеш моїй машини? Ну, відійшла. Це моя машина. Тут злом дуже важко, але я хочу пошукати синтетіку. О, бенз є, це дуже добре. Бенз є, це дуже добре. Зараз попробую взламати цю машину. Вже би хотілося чим пошвидше пройти це доповнення. Ох ти що, яка сік... Чекай, 440, та тут треба щось тоді... 446, 438, 442, 438, 466. Блін, оце от тоді візьму, цей розберу, а ножовку заберу. Так, куди мені треба їхати, щоб дізнатися, що там з тим Сабатом? Ага, тою дрібною дорогою, блін, вздовж. Колії, коротше, в сраці на гіляці, як то кажуть, поїхали. В сраці на гіляці. Ага, тут зараз я ще мушу випригнути, блядь, і поламати собі підвіску. Що тут немає, дуже рідко, де є якісь... То якийсь вірус зараз в моєму районі в кожного живіт болить і нудить. О, то в мене таке саме, я тут, як кажуть, з туалету не злазив теж. Що вночі, що це? А, блядь, що ж ти так топчеш? Нещасний багі, так. Мушу їхати, як то кажуть, хрен зна куди, щоб... Я мастер онлайн 6 був. Ну, це щось, як то кажуть. В лісі здохло, що мене стільки людей почало дивитися. Як завжди мене 0 дивиться. Найбільший онлайн це 0. Так, не чіпилися від мене паску. Блядь, оцей вот. Ну як чіпляєш? Як ти сучора мене чіпляєш, блядь, за 2 кілометри? А через порт перезгай, як то кажуть.
Бля, чувак, ти що тут з двома дітьми робиш? I'm stuck in this place with my two kids. We won't survive on our own. We're in danger, please. Так куди я заїхав? Help us, anyone! От мені просто цікаво, якщо я тут... Можна вийти? Якщо я тут здохну... Ой, бля, йди нахер! Собака дика взривається, це говно на мене. Все, ті придурашники зараз там, їм тільки дай привід. Знайдіть собаку, та от шукаємо. Сабат. Якщо то все буде даремно, сабат. О, рівень легкості. Так, давай я прокачаю собі навик. Так, що мені можна зробити? Тік-так, дозволяє бігати по стінам і іншим плоским поверхням. Добре. Це таке. Отмістка оглушає кусаком 3 секунди. В принципі, це добре. Це мені не дуже добре. Це що таке? Давай я візьму, блін, оцю фігню. Це деколи допомагає, особливо коли їх багато. Можна якось вилізти? Площа така завдання велика. Попробуй зорієнтуватися. Може тут а щось наверху, ні? А що ти не хочеш? Хоч би якусь підказку дали, де він може бути, а то... Знайдіть собата. От паскуда ми. О! Є. Все. Ну це говно ніж, якщо чесно. Навіть не буду перейматися тим. Так, є якась хижина. Начнемо сюди. Опа. Давай. На. Ну що? Де голова? Зараз футбол пограю на неї, падло. Ти хто такий? Ти катану зараз візьму. Ти ви, як він мене з ніг збив. От гнив. Ну давай йди сюди. Ти ви, як він цей? Та ти підарасина, я тебе зараз укакошу, я тобі чесно кажу. Ага. Не дивити, він просто збиває з ніг. Чого, зарубай, підраз, на сука. От мразь. Ой, мразь яка. Диви, просто щось так. Нам говорили про якусь хижину. Ага, ясно. Коротше, хижина то є, але в ту хижину залізти через якусь задницю треба. Наскільки я розумію, так? Через якусь, мать його, задницю. Або я щось... А може то просто треба було перепрыгнути? Оце я олень. От кажуть, добрий день, я олень. Може то просто треба було в вікно залізти.
Ти що, випрыгнути тут не можеш? Глядь, це... Это Джолс. Та, то DLC. То це The Following. Бля, оце я олень, блін, стільки я оббігав, курва. Понял. Ну. А що так тяжко відкривається? Ні, оце от якийсь замок, взагалі, не знаю, що так херово він відкривається? Ось час буде. А що там буде? Блядь. Ну це принципово, я той замок хочу злом... О! Так, чуть-чуть нижче. Є, все. Мазафака. Сюрприз. Шкатулка, цінний предмет. А що тут є корисного? Мені, бачу, тут якісь інстинкти додали. Я помню локацію. Гей, порно! Did you hear there's a goddamn volatile hive under this hut? Half of Sabit's stuff ended up down in a cave. I'll check it for those herbs you wanted, but I doubt he's still alive. Hey, porno. That's the end of it, Detective. Don't you dare go in there yourself. Those hives are searching death. Wait, I think I heard something. Так, що ми... Це... Ну, що? Та я вже поняв. Звуки напрягають. Щось тобі мух стільки, давно не провітрювали. Да, звуки, конечно. Епічні, блядь. Гніздечко. Та я... А, вон диви там є. Yeah. No need to tell Jazeera about this. А, то тут... Я думав, тут цей, ну, так, тут нікуди немає. Та я думав, тут буде їх багато, блядь, як завжди. Так, звідки я? А, тут я бачу цей. Я бачу трос. Мені показує наверх. Зачіплюся я кудись тут. Оп! Є. Зачіплюся. Трави не тут вроді. Пише, що в хижині треба знайти. Зараз під... О, блядь! Так не падати. Пише, що вроді в хижині. Сика, тут під хатою можна було пролізти, чи що? Диви, не можу вилізти. Чи що за западло, блядь? Виліз, хорош. Трави в хижині Сабіта. Блять, ну і що, де ті трави? То ж не вони. Я чекаю Dying Light the Beast. А то що, друга частина? Це третя. Чи це трави? Ні, не
це трави. Це третя, блін. Я знаю, що друга вийшла. Ну я в другу не пограю, бо в мене не те залізо. О, знайшов, курче, це в тому мішку було. Заховаю, так заховаю. Так, віднесіть трави Джазіру. І тепер знову кілометр маслати. Ой, бля. Знов кілометр маслати назад. А де багі? Та от я тут лишив. Акуратненько, акуратненько. Не спіши, як там вокруг мене. Не спіши. Йоп, твою мать, здоровий, блядь, бугай. Друга частина піде. Та де ми вам стоїть, що? Я знаю, що воно не тут і десь не буде. Давайте поможемо тому ж Тріхуке. Він замахав мене за своїми дітьми. Там 70 гігабайтів. Та тут справа не в вазі, а справа в желізі, відеокарта, про це пішло, поїхали. Так, а ну, я знаю. Відмахалися від мужика, швидко. Швидко, сказав. Просто насік, як капусту, блин. Що ти? Не треба мене благодарити. Ну все, помолися, щоб я був здоровий. Давай, мужик, подалі. Удачі, нема часу. Нема часу, мені багато справ. Так, саму полутаємо, може тут болти є. Дев'ять. Так, де бензин? Не буду я ламати. А де бензина, блін, йопте? Тут не береться бенз. У тебе клавіатура. Що клавіатура? Цокає сильно. Чий джойстик? Клавіатура. Все пизда. Болти. Хорош. Пусто. Клавіатура. Клавіатура. Бляй, так куди ж ти? Як я не люблю тих якось записку. Так що от взривається, просто жесть мене шевориться. Я походу взагалі не сюди поїхав. Блять, що той харкає десь за. Харкає, п'ється. Називається, хотів поїхати коротшим шляхом, а придеться їх подовше. Ти нахер не плюйся, сволоч. Це я люблю.
щоб бачок не потік. Добрий вечір. Ярик! Вилазь! Ярик, вилазь! Ярик, бочок потік. Майже потік. Вилазимо. Так, спочатку до цього штриха зайду. Давай, що я в тебе можу купити? Смазка, кабель, то-то. Так, трубки, марля, батарейки, жестянка, клинки не треба. Болтів, де бачу, в тебе нема. І продаю всі цінності на 4 тисячі. Все, нормас. Наразі нормас, я вважаю. Так, погнали. This is what you needed, right? It is. This will help a lot. Ну все. I'm sorry about your friend. Thank you. Все. Don't worry. At least we know what happened to him. And it's no shame to die that way. Ну все, давай, короче, Джезир, нема з тобою часу цей. Тут ще в мене є купа різних завдань, по-моєму. А, так, по завданнях що? Серце тьми. Так. Це в нас, як то кажуть, гніздо. І до того гнізда херова туча кілометрів. Ну. А як же? І його би бажано зробити. А що у нас по годині? 15 цей. Ну, як за той час, я думаю, доїду. Ярик, блядь. Ярик! Ярик! Так, а перед тим, як їхати, в мене тут мачете, воно вже таке собі. Скільки там ще ремонтів? Ще один ремонт лишилося. Я би зробив собі, так, серп цього. Ти Half-Life проходив? Half-Life, так. Проходив колись. Навіть маю його, так. Ножовка-терка. Давай я собі зроблю щось з ножовки. Бочок Бел, я бочок Поті. Жоди туди не зберіть. Забув як писати, чи що? Ні, це не то. Щось бачу, в мене особливо і нема цей. Воно не пропускає. Совітую Far Cry Primal пройти. Far Cry Primal. Я би з радістю, але мене кажу, комп'ютер загнеться просто. У мене не так на всіх парах. Оце от на мінімалках. На мінімалках. Там вже не говорячи про щось цей. О! Пам. Всюди щось не вистачає. Ну, класика жанру. А чому я не можу от класику жанру зробити? Не вибиває мені. А, вон, щось можна зробити. Па-па-па-пам, давай я оцю штуку собі зроблю. Не говорячи про Сталкер 2. Та ти що, в мене Сталкер 2, то там, блядь, згорить він, я, блядь. І там ще графіка десь як в першій часті Dying Light'а. Ну, то воно то в першій часті, блядь, але там я чув, відеокарти такі треба, що та перша часть, що той графон нагинає все, що тільки можна. Та і Сталкер то не про графіку, то про цей. То про сюжет, про атмосферу і тому подібне. Я собі пам-пам-пам замість катани поставлю. Катана така собі тема. Thank you.
Так, я говорю про Far Cry Primal. А, я помню. А я, до речі, чекаю, що тут, я четвертий проходив на ютубсики. Та і третій колись я проходив. Кажеться, не знаю, мої самі. А, багі їде. Моїх самих двох любимих частин. Дивитися, що... Ой, блядь, там той дебіл зараз ще в мене в цей, блядь, по карті. Сучара. Ну, сучара просто, ну що зробиш? Раз. Паскуда твар. Знаю, чи я правильно їду, надіюсь правильно. Що у нас по карті показує? Дорога кудись так, бачу. Тут якийсь міст чи що? Ладно, їду. Хочу цей, гніздо розвалити. Так, тут десь починити треба. Починив. Болти, якраз те, що треба. Болти. Хорош. Ємкість з паливом є. Так, що мене по паливу? Заправив. Да, це точно не удача. Чуваки просто попали мені в підпалі. Давно я грузів не забирав. Просто не було, як то кажуть, до них діла. Такс. Вони сюїцидники під машину пригають. Тут в цьому, в DLC-шці, вони взагалі жорсткі дуже. Ну, тобто, вони взагалі неадекватно жорсткі, скажімо так. Звичайно, треба майже як повноцінну гру проходити, щоб пройти цю DLC-шку. Тут теж ще купа різних завдань. Та йди нахер, я тебе прошу. О. Ну і все, іде твоя голова, блядь. Іде твоя голова. Диви. Дайте поремонтувати, пси. Все, поремонтував.
Давайте, я махатися вмію добре. Ось тут, що? Видиви, брейкдансом займається. Зомбі, які займаються брейкдансом. Все, в одного мі... Оце тобі, диви, як він руки склав. Епічно просто. Просто склав епічно руки. Такс. Отуда мені треба ниряти, отуда. Що в нас по годині? 16:40. Школяр, блядь. Сушив весло. Так, ні, це не треба. Трошки вище піднімуся, баги підтягнуть. Лайно собаче. Ні, ну та в тебе 23.01, а тут а, сам бачиш. А в день я не полізу, тому що в день там такі жорсткі чуваки, Денис, що просто кабіну ламають. Ну. Там так кабіну ламають, що більше не хочеться. Я собі зробив суперсерп, хочу ним по це. Ага. Є. Опа. Така собі шабля. А тут я би ще хотів якось покращити. F6 пише, да? Свобідний... Ой-ой-ой, скільки в мене всього є. Бретер, це що? Обращення. Скорість взмаха. Давай поставлю. І що тут є? Варвар. Урон і надійність. Вишибала. Тільки урон. Джагернаут. Прочність. Здоров'як. Король. Давай поставлю собі варвар. Підтвердити. Є, все. Тепер у мене... Ох, яка фігнюшка. Чекай, вона... Блядь, вона дворучна. Та йопти. Ну фіг з ним, хай буде. Вона дворучна. Йду помахаюся. Ще з кимось трохи. Очків понабиваю. Диви, скільки їх там є. Ей, дебіли. Горіть. Той ще їх камнем загасив, не? Давай, гаси. Гаси їх. Мінус один. О, я лайфхак знайшов. Давай, по одному, блядь. Як горішки по розколію. Тих-тих-тих-тих не падає. Диви-диви. Реально тупі. У мене просто навик такий прокачаний. Що куди дивишся, зуби скалиш, падло. Диви. Диви, та я їх просто ізі. Іди сюди, діч. В голову йому... Ви скільки я тих ножиків в нього всадив? І живий. Оце живуче падло. Так, що я хотів? Супермолотов в мене ще якийсь є. Давай сюди поставлю. Головне не попутати, що цей молотов це 9 штук. Підходь!
Ви достав? Оце бугай. А ти в Ютубі стрімиш зараз? Ні, зараз не стрімлю. Скільки треба, блядь, цей? Ти тут просто двійки бугаїщі. Я на нього зараз ще кучу аптечок потрачу. Все. А ні. Все, нарешті. Забираємо все, все пригодиться. Ви скільки всяких цінностей тут можна назбирати? Алкогольні, мішочок. А з того бабки можна знайти. А цю арматуру... Важка арматура. А, нафіг не треба. Так, що по годині? Година 17, 6 година. Шоста година. Ну давай, ладно, побігаю ще. Так, тут я був. Піду, збігаю туди, може якусь аптечку найду. Не хочу просто вже нічого робити, щоб з того гнізда не свалювати. Треба було на тобі, питається. А то бандюки чи то свої? Маємо бандюки. Диви. Ти чо? Ляви тут обнялися. Він як парочка якась. Обнялися тут. 220 баксів. Та мені, в принципі, ті гроші не треба. А от болти треба. Так, і тут ще має бути аптечка. Стрільні трубки. Не стрімлю, хоча б не стрімлю, знаєш чого? Я пам'ятаю, я як включав Сталкер, включав якусь таку музичку, щоб людям не скучно було, то за ту музику мене потім на Ютубі авторські права прилітали. От, і це потрібно, якщо... А я, знаєш, записую, мені потім ті записи обробляю, тому... А, поняв. Тому так. Так, пів сьомої. Пів сьомої в нас. По карті, що тут? Що тут, що тут? Якісь гриби є, якісь бігуни. Це хто такі? А, ці. Що то... А, виживший якийсь є. Я поняв. Я поняв. То можна до нього там... Так, я заберу мітку, щоб її не було. Все, є. Мітку забрав. Опа. Ти що тут з трубою ходиш, мать? Гляд.
take on it. Давай, давай. Ох, вкріпило, блін. Ти чо? Я таку херню не прощаю, не пробачаю. Вкріпило мені так, блін. Такс. Що по годині? 18:52. Це ще, в принципі, кабіна на взлот. Так, вона втратила просто голову. Втратила голову. Мені треба буде, як то кажуть, дуже майстерно пройти це завдання, бо тут нема ніде сейвів. Як здохну, я не знаю, де я появлюся. А це що за місцина, до речі? Так. Ти. Пусто. Заодно подивлюсь, що це за місце. Якісь люди є? Може тут мені якісь завдання дадуть знову? Якісь пропавші? Там же ж, до речі, в мене є це якісь завдання про людей, які пропали. На секундочку. Злом нормальний. Ну давай поки є ще час. Ну. Та задрав. Болти. Деталь сцепління 1. Ну, в принципі, мені і не потрібно, бо я вже маю. Так, що тут у нас внизу? Домашні припаси. Я відійду ненадовго. Окей. Так, якась у нас тут локація така цікава. Я знайшов якихось людей. Кавуни! Неможливо розрубати, а шкода. Я думаю, можна розрубати. Я ж відкривав ту машину, машина знов закрита. То... А ні, відкрита вже. Знов бугай появився. Ви як ви швидко заспавнилися. Ви. І там штрих є. Так, здоров. Ой, бля, ні, є все. Я тікаю, блядь. Від того здоров'яка я тікаю, блін, щоб мене навіть не видно було. Що у нас? Майже 8.
Де той плювальник? А, о, стоїть школяр. Стоїть школяр. Так, треба почекати трошки. Чого мені оце протитріскове оружие, я ніяк не можу зрозуміти. Все правильно було, ні? Заплив ти, я заплив. Так, ну що, я поки що цей. Повтикаю тут, а поплаваю. Тому що зараз ще треба, там скільки, хвилин 40-45. Ну це в грі 45, мені це називається. Почекати. Зараз полізу, то мені... Ти ночью сюда прийшов. Так зараз буде ніч, та й буду. А днем ти що? Днем це нереально, бо там сікти їх всіх. Можна, але це дуже геморовно. Днем невозможно. Ні, там нереально, я вже був. Чекаю, бо ще не ніч. Такс. Хер іде. Багато сильних ворогів. Хер іде, я ліпше відпливу десь. А, все. Почалося цей. Блять, та ж ніч почалася. Що він тут робить? Він же ж мав бути, блять. Їх же ж не мало тут бути.
Що він тут робить? О, придурашенька. Здоров, я йду до вас. Я так чую, мені тут сраку порвуть добре. Ти можеш бігти? Іди ви застряг, блядь. Він не може, блядь, бігти. Кусок рахіта. Кусок рахіта не може бігти. Так, ну, одне мінус. Пішла нахід. Та, блядь, що ж тут такі виступи, що неможливо стати? Такс. Чару, блядь, де вона є? Сука, того підраса, що? Хто, блядь, мене б'є? Це, блін, у мене... Я вас таке засічу всіх тут, блядь. Пішла нахер, мразь. Так, ну все, в принципі, можна вибиратися звідси. Фух. Можна вибиратися. Розвалив я це гніздо. Заплутатися і вихід знайти.
Зараз подивлюся, може би то ще на одне гніздо з'їздити. Що у нас по карті? У нас тут чистенько, аж тут ще є одне. Ага, тут ще є одне, і отут я ніяк не міг знайти одну штуку. Блін. Так, сюди їхати далеко. Хіба що сюди... А, то вже 4 ранку, я вже і так не встигну. Я би з'їздив, все-таки, може, сюди попробував би. Тут в мене є. Сучара. Пішов нахід. І все. Все, то все, на що ти способен. Мудаки, блядь. То все, на що ви здатні, блядь, паскуди. Лошня. Оце сікач я знайшов. Так, де моя машина? Треба розібратися. Ой, блядь, а то об'їжджати треба херову тучу. Кілометрів. Там, по-моєму, лушняк. Тут ще якась фабрика чи що? Я ж тут навіть не був. Якась локація цікава. Головне контрол зажимати, я тепер поняв. Hey kid, what's going on? Help me, mister! I fell on a hole and my brothers ran away! Where are your parents? They're dead. I'm scared, mister. Did you think you're with me? Where are you? I'm in a warehouse. You're the jam. Will you help me? Help me!
Та, я щось не можу по цьому. Hang on, kid, I'm on my way. Там комусь треба допомога. Че тут? Че тут? Че тут це добре. Have a look at my map. Greetings, traveler. What do you need? А, тобі можна щось продати. Давай продам. Я тут, Мо. Мо? Мо-мо? Мо це Мо. Так, в принципі, я в нього все скупився. А де мені це, якісь там завдання мені, як то кажуть, само по собі, радіст. Пам, а я тут... Ні, мені треба оцю от собі зробити сейф-зону, я хочу. А там злі нехороші дядьки, яких треба провчити. Може тут якісь болти є? Там є злі, недобрі дядьки, з якими треба поговорити. Течки просто, ну, розходяться, як не знаю. Там мрив вже, блядь. Кусок. Блядь, що той плювальник довбаний. Там... Ой, сучара, блядь, він тут сидів. Він тут сидів, гниль. Та гниль тут сиділа. Kyle Crane himself coming to my shop. А, то ти, чувак, здоров. Epic fail. Добре, що я недалеко, по-моєму, зараз спавнився. Да? Так я ж не очікував ту мразоту ще одну там побачити наверху. Як злетіла голова, давай на мужика. Що ти там витягуєш сюрікен? Давай на мужика. Диви, вкріпив. І все, диви, витягує він там сюрікен, падло. Так, я не буду брати це. Так, сюди зайти не можу. Значить, десь через верх має бути вхід якийсь, ні? Так. Такс. Блядь. А, машина призла, добре. А, це. Я ж би тут мав якусь... Я ж би тут мав якось, я не знаю, рубільники якісь включити, ні? Не треба? Ну, та ні, то ні. Диви, скільки тут є бензин. Прям клондайк бензину. І клондайк бентів. Так, добре.
боишся. Діч. Так, тут якесь, не скажу, спонтанне завдання. Які воно, блядь, дич просто. Не знайдіть хлопчика на складі. А, біжите? Давайте. Говно вопрос. По одному, суки. Давайте. Порубаю надвоє, блядь. Надвоє всіх мудаків порубав, блядь, все, лежати під люки довбані. Диви, скільки тут всяких ніщиків можна знайти. Порубав просто, як не знаю, як капусту. Так, взлом нормально. Йопте, це тут можна. Ні-ні-ні, я махав тут взламувати. То все дуже-дуже довго. Тут бічовку забираємо. Я впевнений, що можна знайти багато всяких ніштяків, але я не хочу тим займатися. Kid, and tell me exactly where you are. Kid, hey! Hey! Damn it. Де той малий гавнюк? Такс. Прості ящики ще відкрию, але взламувати не хочу, бо то дуже довго. Це що за, блядь, херня стоїть? Hey, where are you? There's nothing in here. Здається, що це хтось нас за це вводить за ніс, якщо чесно. The hell? Jesus, guys, can you keep it down? I mean, I appreciate the cheering section, but keep that up and I'll be drowning in biters down here. Hey, I'm serious. Shut up, guys. Пікай. Чого, блядь, з тим бугаєм валитися мені не дуже. Є десь можливість вилізти наверх? Ні, нема. Розрушитель це. Ага, а чим я його можу цей? Чим я його можу завалити? Я його можу завалити сюрікенами вибуховими, розвалити, по крайній мірі, йому. Ага, не залишилось місця в інвентарі. Давай тоді я візьму так, супермолотов маю.
Оцю фігню візьму замість взрив-пакета. Сиджара попав камінь. Диви, попав камінь. Так, давай, тепер я можу зробити сюрікени оці. Бля, у мене ще й міна є. Давай сюди. Це піздець. Оце да. Та ти прикалуєшся. А чому я взриваюся? От я не розумію, чому я взриваюся? Вибухаю, точніше. Ще один є? Так, треба ще, бачу, робити цей. Роби ноги звідти. Та які ноги, ти що? Я того бугая завалю. Це те саме, що дракона завалити в папку. Я з мінами так лоханувся, що просто капець. Ти собі не уявляєш, Денис, як я лоханувся з мінами. Бачок вже хпшка йде. Ой-ой-ой!
тупо чардж в мене. Треба ще зробити. Такс. Взрив пакети поставлю на місце і ще зроблю. Ще гранати зроблю. А то тільки три штуки робить. Я понял. Так оголошає, це просто пиздец. Все. Лежати, бугай. Okay, he's down. Let's get you guys out of here. He killed him? Oh no. No! He killed the big guy? What? Щось мені здається, що нас, the fuck were you thinking? Що вони водили за ніс, мелкі гімнюки. Had about enough of your little game, fellas. He found the keys. Go, go. Ой, пардон. Де я тих малих рагулів маю знайти? Чесно, я думав, що десь в машині. Але ж тут, по-моєму, не відкривається. Ні, ніде. Немає контакту. Човка, блін. Тут кімната якась є. Так і знав, що мене розвели. Я не можу підпрыгнути, чи що за... І що це, що це за приколи, я не розумію. Мене хтось... Holy shit, how many people have they fed to the big guy already? То, получається, мене обманули, чи як? Надурили дурака на 4 кулака, чи як? Що це? Ой, блядь, ясно, все як завжди. Вилазь звідси. Так, я є тут, а мені треба сюди. Все, міточку поставив. Так, мені треба відремонтувати. У мене якась краска, я нічого собі. Так, цю деталь вже не починити. Блін, а я можу її скрафтити.
Ого. Я все зробив. Хорош. Я ще бачу, що я деталі до тої машини не поставив. Тут ще можна доставити бокові двері, як вони закинуть. Чого ти? Бикуєш? Давай. На мужика, блядь. Що ти сцікуєш, падло? Я тікаю, давай. От і все. Де твоя голова? А нема. Є. Армійська аптечка. Блядь, у мене якісь армійські аптечки є. Чи нема? Ну, в принципі, в мене... Ага, я не маю тут нічого, що собі поставити. Пам-пам-пам-пам. У мене що є? Ультрафіолетовий фонарик. Ракета. Ну, в принципі, мені ті ракети так потрібні. А що, якщо би я взяв і зробив собі... У мене ж є можливість зробити щит. Є. А тепер щит Клеймор, ефект контузії. Давай зроблю. Надіюся, що він туди стане. О, він туди стане. Це зрозуміло. А де мій щит? Ха-ха-ха-ха. Оце тема. Так. У мене якісь очки навиків. Давай, що тут я можу собі... зробити. Так, знепінені в очі. Можна собі міну. От корпус я собі поставлю краще. Так. Ну що, я пропоную. Я пропоную так. Карта. От сюди. Спимо до вечора і... Як то кажуть. Ай, блядь, то ж знову в ці тунелі. Як я не люблю, коли воно в тунелях все знаходиться. Це така діч, якщо чесно.
Це просто така діч, коли вони в тунелях знаходяться. Є? Ні, тут нічого немає. Як ти мені пересрала всю маліну? Мажемося, хилимося. Маскировочку. Так, з два я вже знищу. Ще, по суті, два десь має бути. Не мішай. Ще одна штука десь. Голови поскручуємо тихенько.
Wait. Все. А давайте сюди вже всі. Давай. Ясно, тут не працює фізика в цій грі. Так, значить, беремо маскировочку і вилазимо. Так, є. Гніздо Бенеді розвалили. Мішай. Маскировочку. Щоб звідси вийти. Бо, як то кажуть, зайти сюди це не так складно. А от вийти звідси. Це ще та задача. Аптечка на дорозі не валяється. Такс. Так, поки по дорозі вже вертаюся, то ще почекаю бути. Дивись, які їх тут є. Хорош. Блін, просто... Є супер. Такс. Все, мужики, я вам поміг. You got here just in time. My kids would have been orphaned. Ти дітей подивив, мужик, ти що ходиш тут сам? Here, as a token of my gratitude. Все, окей, давай. And may the god of the sun always light your path. Давай, йди до дітей, не ходи тут сам, тут, блін. Страшно. Такс. В мене вже мечети зламалося. Його я розбираю, і в мене, по-моєму, ще є одне. Ще є одне мачете. Я можу... Ага, тільки один є. Ну давай щось виберу сюди. Давай це поставлю. Там все, хай буде. Що в нас далі? Тут я зачистив гнізда. Значить, маю бажання ще заїхати сюди. Бо от мені якраз воно не дає спокою те гніздо. Точніше сюди. Там де все зачистити одну штуку. Одну штуку не можу робити.
фари включив. Це я правильно буду. Поколі. Thank you.
Поїхав я наче до тої точки, до якої я хотів. Так, зайду йому тут здам. You got something for me, bro? No. Thanks. Every little bit helps. Та, нема за що, чувак. Є. Все, так. Тепер я ще... О, у мене дві ще очки є, бойовки є. Та ти що? Ладно, на добраніч, я спати. Давай, Денис, дякую, на добраніч. Дякую за лайки. Зробиш собі аптечок. А що по молотову? Так, ставлю я собі ниточку сюди. І тепер треба лягти спати. Лягаємо спати, от вже нічка. Десь не туди пішов. А вон те дерево довбане. Сюда,
наскільки я пам'ятаю. Просто мушу я... То справа принципу. Знайти те довбане ще одне це. Хоча я вже їх перебив скільки бить, і все одно ще мене головне цей. Кінець-то.
На кінець-то я це зробив. Так, тепер можна йти і робити останнє завдання, я так думаю. Треба машину купити. Дуже далеко, звичайно, до машини 300 метрів. Я з тобою не буду файтитися. Є дуже важливі справи, які треба нарешті доробити. Такс. Я вже майже на місці. 2 кілометри їхати. Ну да, це є шум.
получается. Фатим. Просто не получается. Дальше, напевно, пішки треба йти. Ну да. Стежку. Хоч якось трошки зменшу відстань за допомогою кошки, а то, блін, обходити під цілу гору. Наше всередину треба зайти, ясно. Світло. Добре, хоч тут сходи якісь. Шевліщ. Ясно. What did they do to you? I have been shown the error of my ways. They have opened my eyes to the truth, to the light. Holy shit. Talk about drinking the Kool-Aid. Mother is good. Mother is great. Mother is right. Mother, blessed by the sun, we praise you. Mother, embraced by the wind, we trust you. Mother, embraced by the wind, we trust you. Mother, radiant with grace, come to us. Mother, radiant with grace, come to us. Mother, Jesus, children of the sun, accept the mother's gift and stay true to her path. Suffering. The mother thanks you. What is this? Shit! Remain true to the path, stranger, for it has only just begun. What's happening to me? Accept me. Oh, this can't be happening. You are a gift. Can't be. Your destiny and mine are intertwined. Oh, this can't be happening. Can't be. Believe in me, Kai, as I believe in you. Who are you? Кимсь дурманом. Зустрічей.